Велика кількість цих огидних рабів диявола, відьом та чаклунів у цей час і в цій країні спонукали мене відправити поштою мій наступний трактат з метою відкинути сумніви щодо того, що усі ці напади сатани справді практикуються, і що знаряддя його заслуговують найжорстокішого покарання. Джеймс І. Демонологі, 1597 рік. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до гри, я трішки задам контексту подіям, з яких вона брала натхнення. Книга Demonology – це філософський трактат Джеймса І, першого англійського короля шотландського походження. Його головними темами були некромантія, астрологія, чаклунство, відьомство, вплив диявола на людей і так далі. Джеймс І особисто часто приймав участь у полюванні за відьмами. Наприкінці 16 століття для Шотландії ця тема була особливо гострою, так як там процеси були одними з наймасовіших за всю історію. Причин на те було багато: війни, епідемії, чисельні внутрішні процеси у самій церкві, велика кількість відгалужень від неї та течій, такі як пуритани, про яких я пізніше ще згадаю, а також той факт, що кельтське минуле з тих земель не було викорінене повністю. Залишалися галявини з древніми кам'яними колами, перекази, чисельні свята і традиції, що хоч і були адаптовані під християнські, але мали язичницьке коріння. Ну і не слід забувати про банальну людську жадібність, злобу, заздрість та нездатність пояснити, як працюють ті чи інші речі. Це відео буде розбите на декілька розділів. В першому я в доволі легкій подачі опишу своє перше проходження і враження, та й в цілому омалюю, як, що і про що гра взагалі. В подальших, вже зі спойлерами, про які заздалегідь попереджу, спробую детально розібратись в місцевих подіях та описати якомога повнішу картину того, що відбулось. Ну а поки почнімо. Запускаючи демонологію, я буквально не знав, що від неї очікувати, і навіть не пам'ятав, як вона взагалі опинилася в моєму списку бажаного. Я якийсь час виношував ідею того, щоб зробити відос по якійсь нішовій грі, а тут із дисклеймеру привід з'явився, і 2 жовтня мені прийшло сповіщення, що вона вийшла. Я скачав OBS і сів записувати. Гра починається з меню вибору мови. По дефолту стоїть англійська зразку шотландського діалекту, тобто гаельська. І я якби за автентику, але знаєте, у мене зі звичайною англійською іноді проблеми виникають, тож обрав сучасний варіант. Після дисклеймеру про тортури і релігійний фанатизм, нам показують катсцену. І просто подивіться на неї без коментарів. Настільки їбанути в своїй якості стоп-моушен анімація і музика в грі, в якої всього 45 відгуків? Я такого не очікував. Як стає зрозуміло з інтро, ми граємо за мисливця на відьом і приїздимо у маленьке селище, в якому живуть всього 6 людей, і одного з них ми маємо стратити під ранок 5-го дня у підозрі за контакти з дияволом. Відповідно, на мапі у нас 6 точок, куди ми можемо піти. Логічніше спершу буде навідати місцевого священника. Підходячи до нього, у нас є опція поговорити з ним або відразу почати катувати. Отець Юзебі привітно вітає нас. Ми кажемо йому, навіщо прибули сюди, і він погоджується співпрацювати. Також від нього дізнаємося, що в цьому селищі не так давно жило ще 3 людини. Дружина коваля, що померла цієї зими від застуди, чоловік пастушки, що втік із селища, маючи купу боргів, і що у місцевої брудної шалави був кавалер, але його вже тиждень не бачили. На питання, чи бачив він щось незвичне останнім часом, священник вказує, що ця брудна шалаба, Лілія, танцювала із тінями в кам'яному колі.
Детальніше про історію батька Юзебі, як і інших персонажів, я розповім пізніше. А поки продовжимо оглядати селище. Наступним я вирішив зайти до пастушки і... Ну просто послухайте це. На мою думку, все, що стосується музики у цій грі, це просто щось неймовірне. Стара пастушка Віолетта отак сходу каже про прокляття, що висить над нею, що місцевий коваль на її оселю наслав вовка, свого фамільяра, який загриз її вівцю, і тепер вона вимагає відплати. Добре, запам'ятаємо це. На питання, чим Віолетта тут займається, та відповідає: «Ти що, єблан? Овець не бачиш, що пасуться». Окей, ця жінка з характером. Я вирішив запитати її прямо: чи любиш ти Бога? Ну, я уже чисто за це її повісити можу насправді. А так, поки просто нагадую, з ким вона говорить. І пастушка зітхає, що просто жартує. Більше вона нічого не каже, тож, ну, нехай наступним навідаємо місцевого коваля, що зі слів пастушки наслав на її овець вовка. Коваля ми бачимо з дивною приблудою на обличчі. Він уже нас зустрічає попривітніше. Відразу каже, що це він саме та людина, яка викликала нас сюди. І викликав він нас, хто б міг подумати, через пастушку Віолетту. З його слів, вона так прокляла його, що у нього аж щелепа відпала нахуй. Але Освін, так звуть коваля, не розгубився і прикріпив її назад от такою конструкцією. Це насправді уже більше скидається на якесь чаклунство, ніж загризана вівця. Сам Освін, з його слів, в основному займається ремонтом хиж та плугів. У нього ми також можемо запитати, скільки людей живуть у селищі. Крім священника і пастушки, він також згадує привабливу жінку, яку ми можемо знайти у фейському колі, а також говорить про місцевого рибалку на мості, і в цілому добре про нього озивається. І про якусь божевільну стару каргу, що живе десь у лісі. Поки дізнатися у нього про щось більше ми не можемо, тому залишається тільки піти розпитати останню на сьогодні людину. Як ви могли помітити, справа від основної частини гри у нас є індикатор, що показує нинішній день та його частину. Виходячи з діалогу в місто, ми наближаємо кінцівку. І сьогодні ми встигаємо поговорити лише з однією людиною, тож хай це буде дівчина з фейського кола. Під таку ж казкову, навіть трохи незвичну для цієї гри музику, ми зустрічаємо Лілію. З її слів стає зрозумілим, що вона знахарка і спеціалізується на ліках з коріння та трав. На пряме запитання, чи мала вона контакти з сатаною, Лілія відповідає, що навіть не знає, як це робиться. Але отець Юзебі нам розказував, що бачив цю брудну жінку, як вона танцює з тінями, що ми і зазначаємо. Але Лілія каже, що з часу, як у неї пропав хлопець, їй взагалі не до танців. Натомість вона зазначає, що чи не дивний той факт, що священник вештається тут уночі біля кам'яного кола. Аргумент. У неї також можна запитати про місцевих жителів. В цілому, про всіх жителів, крім священника, в якому та бачить прогнившого релігійного фанатика, вона каже хороше, особливо про рибалку. Він, може, і виглядає як монстр, але у нього чисте серце. Ну і цікаво помічає, що пастушка з чоловіком частенько сварилися. На цьому все, і поки ця жінка підозру у відьомстві в мене не викликає. Тільки 3 пункти у її біографії мене напрягають. А саме: 1, she's a female, 2, she's not a boy, and 3, and most importantly, she's a girl! Ну а ще вона красива, порається з травами, можливо, навіть розумна. Церкву на моєму місці спалили би її вже декілька разів. Та тим не менш, завтра я цього отця Юзебі обов'язково навідаю, як і каргу з рибалкою. А поки завершуємо день. Кожної ночі нам будуть показувати чи то кошмари, чи то откровення, які пов'язані з місцевими жителями. Конкретно цьому, що зараз на екрані, я не придав уваги на першому проходженні, але про нього і про інші кошмари откровення я ще обов'язково поговорю в подальшому. Зранку вирішив швиденько зайти в ліс і до мосту. Стара карга Грізельда не залишає сумнівів в тому, що вона трошки такого не сповна розуму. Розказує, що відьми в цьому селищі усі, і вона в тому числі, і що начеклує мені фурункулів на член і личинок в сраку. Буквально. Це все, що вона говорить при першій зустрічі.
Рибалка ж, не дивлячись на те, що виглядає як хуйня з Bloodborne, вже набагато привітніший і навпаки, каже, що ніяких відьом тут немає, і в цілому це поки все. Тому підемо до священника. І той сходу нам такий: чого ти досі не схопив ту жінку, і взагалі вона новонароджених дітей носить до свого сраного кола. У тебе, друже, якась нездорова фіксація на цій жінці. Між вами що, щось сталося? Мені здається, ти щось не договорюєш. А тобі відомо, що такі, як я, роблять з тими, хто щось приховує. Але поки я збираюсь зібрати більше інформації і покутувати на цьому проходженні я навряд чи багатьох встигну. Стоп. Тепер при розмові з мешканцями час не перемотується? Зараз всі персонажі навалюють нових подробиць один про одного, але вони все одно надто туманні та нечіткі. До того ж, скільки б я до них не заходив, репліки жителів не змінюються. А це означає тільки одне. Десь на цьому моменті я буду завершувати блок про перше проходження, щоб відео не вийшло занадто плутаним і зберегти інтригу. Далі будуть спойлери по всім сюжетним аркам, що мені вдалося розкопати. Якщо вас на цьому моменті зацікавила ця гра, я закликаю вас закрити це відео і дізнатися, хто ж відьма і чи є вона тут самостійно. Гра коштує копійки, а все моє перше проходження разом з вступниками в перекладачі зайняло десь годину, тож багато часу і у вас це не займе. До того ж, якщо раптом вирішите грати англійською з шотландським діалектом, в самій грі є словник, який показує переклад гаельських слів на сучасну англійську. Повірте, гра варта особистого проходження. Всім тим, хто на цьому моменті піде, величезне дякую за перегляд. Можете написати в коментарях, як вам гра після проходження і до яких висновків ви дійшли. Ну а тим, хто лишився, продовжуємо. У взаємовідносинах місцевих жителів прослідковуються чіткі пари, які ненавидять і звинувачують один одного. Освін та Віолетта, Юзебі та Лілія, і ще два персонажі ніби стоять окремо – Карга Грізельда та Рибалка Фірін. До речі, щодо нього. Коли його вперше представили, я засумнівався, чи Фірін – це ім'я. В основному через одну дивну літеру «і». Подумав, що це щось типу клички чи титулу. Я пішов гуглити, що це слово може означати, але... Про це я обов'язково розкажу пізніше. Власне, наступним проходженням я і вирішив приділити увагу одній конкретній парі. Почну, оце така несподіванка, з коваля та пастушки. Віолетта займалась вівчарством разом з чоловіком. Місцеві неодноразово зазначали, що ті часто сварилися, і коли чоловік втік, то дехто з жителів почали підозрювати її у відьомстві. Перервемося на міні-контекстуальну історичну справку. Одним з основних критеріїв підозри в той час могло бути те, що жінка сперечається і не погоджується з чиєюсь думкою. Один з прикладів – жінка могла піти на ринок за м'ясом, а її відважили напівзгнивши. І якщо вона починала вказувати на це продавцю і просити інший шмат, то чисто на цій підставі її могли засудити до смерті. Цей приклад може здатися гіпертрофованим і наче з якогось мему, але такі випадки дійсно мали місце. І повертаючись до характеру Віолетти, якій може щось не подобатися просто тому що, то навіть не дивно, що вони з Освіном, який, ймовірно, просто якось потрапив під її гарячу руку в таких сварах. Вище описаних причин нашому головному герою вже достатньо, щоб примінити в адресу пастушки другу опцію взаємодії. Втоплення відьми. Відьми – це нечестиві створіння, тож нехай вода очистить їх гріхи і послабить щелепи. Обвинувачену людину прив'язують до стільця і багаторазово занурюють у холодну водойму. В цій міні-грі нам потрібно топити людину і підгадати таймінг так, щоб винирнула вона у виділеній частині смужки. Зараз на футажі було моє уже не перше проходження цієї гри, тож я у ній вже профі. Але в перші рази виходило не одразу. Після першого разу вона невдоволено запитує, чому ми катуємо її, коли справжній відьмак зараз знаходиться в кузні, що він віддав щелепу Люциферу, наслав вовк на овець і так далі. Пізніше ми продовжимо катувати її, та щоб мати більш цілісну картину обвинувачень, зараз сходимо до коваля. Освін в цілому видається непоганим та адекватним чоловіком. В яких стосунках він був зі своєю вже покійною дружиною, невідомо.
Та оскільки ніхто з жителів це не коментує, то можна зробити висновок, що в цілому все у них було непогано. Як вже згадувалось, переважно він лагодить плуги та хати. Паркан будинку Віолетти – теж його робота. Пастушка жалілася, що Коваль спеціально зробив його неякісним, тому навіть не платили за нього. Проте Освін не сумнівається, що пастушка просто не закрила хвіртку, через яку вовк зайшов. Ну і звісно ж своєю магією вона змусила його щелепу відвалитися. Але навіть якщо опускати слова Віолетти, хіба може людина бути настільки чистою? Може, Коваль щось не договорює? І якщо ми перед тим, як взятися за нього, підемо в ліс до Грізельди, то при певних умовах вона розкаже нам, що той танцює з диявольським полум'ям, що іскри, які він висікає, ненормально білі. Настільки білими нічого на землі бути не може. Цього нам вистачає, щоб почати вибивати з нього правду. Стискач пальців. Дуже простий, компактний та ефективний інструмент. У нього можна помістити будь-які пальці обвинуваченого, але для кращого ефекту кладуть великі. Гвинт потрібно затягувати до тих пір, поки не буде чути хрусту кісток. Риторика Освіна після першого катування ідентична словам Віолетти. «Чого ти робиш це зі мною, якщо відьма вона? Вона лишила овечу голову біля мого порогу і символи з крові». Про голову вже цікаво. Хоч її саму ми не бачили, але символи, що написані кров'ю, дійсно є на вході. Тепер катуємо пастушку вдруге. Кожного разу катування тут випадкові, і про нові я розкажу вже на наступних жертвах. Після цього разу вона каже, що її тіло багато подібного не витримає, і зізнається, що брехала щодо того, як бачила Коваля з фамільярами, що вона забула закрити хвіртку, і це вона винна у своїх проблемах. Але разом з тим дає наводку на місцевого рибалку Фіріна. Каже, що цей людиноподібний звір, напевно, і зжер її вівцю. Але нам потрібна повна картина. Катуємо Освіна вдруге. Він хоч міцніший, та уже визнає, що, можливо, той паркан, що він робив для Віолетти, не найкраща його робота, але це не відміняє того факту, що вона є відьмою і її треба повісити. На цьому моменті ми можемо згадати слова Карги з лісу про біле полум'я. На це Коваль відповідає, що це наклеп і ніяке не відьомство. Невеличка наукова робота з його слів. Якийсь німець продав йому сильно діючий червоний порошок, який неймовірно яскраво світиться. На цьому моменті інформацію щодо цих двох для вироку у нас, в принципі, вдосталь. Коваля можна повісити за підозру у єретичній алхімії, а пастушку за брехню і по праву свідчень Коваля. Або ми можемо натиснути на них сильніше. Історія взаємодії Юзебі та Лілії уже цікавіша. Отець – місцевий священник вже 14 років. Скільки років йому, точно невідомо. Також можу припустити, що він належить до пуритан, послідовників кальвінізму, що вимагали радикальнішої реформації і відходу від католицької церкви на користь протестантизму. Їм було характерно позбавлення церкви прикрас, спрощення та відмова від багатьох обрядів, і найголовніше, з чим їх частіше за все асоціюють, вимагання чистоти думок та дій від інших. Хоч на час подій гри через реставрацію монархії Стюартів більшість з них уже залишили Британські острови, але одиниці лишились. Ні рибалка, ні пастушка не говорять про священника нічого, а Коваль лише згадує про нього у тому випадку, якщо ми питаємо, хто тут живе. Хоч якусь інформацію нам може сказати лише Лілія і Грізельда. І ця інформація не описує його як хорошу людину. Цілителька свейського кола називає його божевільним фанатиком, а Карга з лісу каже, що священник поклоняється Люциферу. До того ж, на першому проходженні мені здалося підозрілим, що священник міг вештатися вночі біля язичницького кола. Дізнатися щось точніше можна лише одним способом. Мітка диявола. Щоб увіковічити контакти з сатаною, він облизує їх тіла, залишаючи мітку на шкірі відьми. Її може бути не видно оком, але це значить, що у пошуках мітки шкіру можна і треба здирати.
Після першого разу отець Юзебі, ніби у фанатичному маренні, вважає, що Бог його так випробовує, що він єдина світла і негрішна душа у цьому селищі, і приводить у порівняння пастушку Віолетту. Її чоловік хоч і був неграмотним, але ймовірніше за все є якась серйозна, нечиста причина, по якій він утік. І що певно, пастушка заодно із тією шльондрою. До речі, про неї. Науку травництва Лілія перейняла від матері, якої вже давно нема. З її слів, немає нікого в цьому селищі, хто не приймав би її ліки, крім, само собою, священника, який завжди якось дивно на неї дивиться. Також у цієї жінки був коханий – Гевін, конюх із сусіднього села. Вони зустрічалися вже декілька років, поки молодий чоловік накопичував статок на придане і спільне життя. І от нещодавно він зник. Кажуть, що десь у лісі. Травництво, що підозріло схоже на язичницьке ремесло і свідчення священника, є достатніми підставами для здійснення наступного катування. Кліще для язика. Простий та вірний спосіб розв'язати язика підсудимому. Варіацій є безліч. В даному випадку до язика прикріплюють затискач. І... знаєте, щось ця мінігра мені нагадує. Лілія каже, що вона нікому не бажає поганого в цьому селищі, та в її травах немає ніякого зла. Вона здогадується, що це саме отець Юзебі навів нашого героя на неї. Він бачив, як та носила новонароджених дітей до кам'яного кола. На цих словах дівчина починає плакати, промовляючи, якби ж це було правдою. Вони з Гевіном уже зачали власну дитину, але священник був проти цього гидкого акту, бо вони не були одружені. Вона нервово запитує, чи не скажемо ми про це Гевіну, якщо побачимо його. Але ми, не відповідаючи, закінчуємо розмову. Чесно кажучи, сам я не зрозумів цього моменту, що сталося з дитиною врешті-решт, і що герої попросили не казати хлопцю. Пізніше я поліз в обговорення, і зі слів розробника виявилося, що священник змусив дівчину зробити аборт. Та окрім нечестивості, він зробив це по ще одній причині. І Юзебі після другої черги катувань уже розповідає деякі цікаві подробиці, які перевертають хід розслідування. Він зізнається, що спокуса взяла над ним гору, і він вже давно прагне переспати з Лілією. Вона має бути моя, бо ж хлопець її вже все одно не повернеться. З ревнощів Юзебі власними руками убив Гевіна і заховав його череп у корінні старого дерева в лісі. І після цього зізнання він лише просить нас дозволити йому насолодитися останнім келихом вина. Хоч священник зізнався нам відразу у двох серйозних гріхах, і ми можемо його повісити уже чисто за це, але це не зізнання у відьомстві, а викликали нас сюди саме для цього. Тому йдемо до травниці ще раз. До того ж, у нас з'явилося, що їй розказати. Вона починає злитися. Каже, що коли Гевін повернеться, то змусить нас пожалкувати за те, що ми з нею робимо. І знову обвинувачує священника, буцімто він кожного дня танцює джигу із чортами. Але цікавіші її слова про стару жінку з лісу. Багато тих, хто заходить на її територію, з лісу не поверталися. За чутками, Грізельда перетворює людей на дерева, а Гевін зник у лісі. Тому дівчина припускає, що її коханого Грізельда перетворила на дерево, і, скоріше за все, уже навряд чи його побачить. І тут ми можемо розповісти їй те, в чому нам зізнався Юзебі. Від правди вона ще більше виходить із себе і прагне, щоб отця повісили за все те, що він зробив Лілії. Адже з її слів, священник ще з дитинства дівчини розпускав на неї руки і дивився дивним поглядом. І в цілому, на цих словах ми вже можемо закрити їх сюжетну лінію. Але що, якщо натиснути ще трохи сильніше? Цей блок буде зовсім коротеньким.
Як я вже казав, Грізельда та Фірін ніби стоять окремо від уже згаданих пар персонажів. У них немає якоїсь історії взаємодії, проте самі по собі вони виділяються своїм світоглядом і відношенням до подій гри, та є антиподами один одному. Почну з карги. Про життя Грізельди у грі немає інформації зовсім, хоч щось про неї саму ми можемо дізнатися лише з того, як вона веде розмову. Також з її слів ніщо в селищі не проходить повз її вуха та очі. Якщо почати її катувати, то вона видасть якісь секрети випадкового жителя чи жителів селища. Коваль з інфернальним полум'ям, священик Люциферу поклоняється, пастушка з рибалкою їдять трупи, мов конюки, травниця носить намовлят у своє коло і розмажує каменем їх голови. От така в цієї старої для нас роль – давати нам наводки, матюкаючи нас при цьому. Ну і зрештою стара каже, що відьми у цьому селищі абсолютно усі, і вона в тому числі, і що на всіх точно можна якесь богохульство нарити. Чим вона й займається. Фірін – місцевий доволі добродушний рибалка, що приковує увагу своїм зовнішнім виглядом. З його слів, це у нього спадкове від батька. Але чи може щось ховатися за цією добротою і великодушністю? Не може щось, що виглядає настільки інфернально, бути тим, що він себе показує. І на моє здивування, скільки б ми його не катували, він все повторює одне й те саме. Нічого я тут не знайду, ніякого відьомства в селищі нема. Але якщо натиснути сильніше, то нічого не зміниться, на відміну від інших жителів. І тут ми вже підбираємося до головного питання Demonology. Як гра і зазначала, із настанням 5-го дня ми маємо вирішити, кого відправити на ешафот. Але в блоці з персонажами ніхто напряму, крім Грізельди, у відьомстві не зізнавався. Тож, хто є відьмою? Кого вішати? Невже можна копнути ще глибше? Так би мовити, натиснути на місцевих сильніше? І якщо ми ще раз закатуємо ту ж Віолетту, то вона зізнається, що вона є відьмою і приносила в жертву вівцю самому дияволу. Та і Освін зізнається, що після того, як пастушка не заплатила за паркан, то своїм полум'ям він закликав до Люцифера. І Лілія зізнається, що за бажанням сатани підсипала Беладонну в келих Юзебі. Лиш священник не має більше що сказати, та й Фірін далі гне свою лінію. До того ж, кожної ночі нам показували, як кожен житель вчиняє богохульство. То я можу повісити кого завгодно? Грізельда була права і відьми дійсно всі? Стоп. По-моєму, катсцену про когось одного нам не показали. Когось, хто білою плямою в оці був під час кожного проходження і хто виділявся поміж інших. Фірін – єдиний персонаж, у якого немає власної катсцени під час переходу між днями. Єдиний персонаж, в адресу якого немає чітко заданих звинувачень. Єдиний персонаж, що не піддається впливу тортур і не зізнається у злочинах проти закону чи Бога. На початку другого блоку я зазначав, що його ім'я через одну літеру «І» здалося мені дивним, і про всяк випадок я захотів дізнатися про це більше. І як виявилося, його ім'я з гельської буквально перекладається як «правда». Я думаю, якісь висновки чи асоціації уже почали до вас закрадатися. Яка б міцна людина не була, розколоти можна кого завгодно. І той, кого катують, чим далі процес іде, буде лише хотіти припинення страждань. Це можна зробити, видавши кату потрібну інформацію. Але що робити, якщо жертва нею не володіє, чи не робила того, у чому її підозрюють? Це можна зробити лише одним способом – сказати кату те, що він хоче почути. В таких випадках правда не така важлива, і в контексті місцевих жителів вона в наступному. Фірін з дитинства страждає гіпертрихозом. Це хвороба надмірного росту волосся на нехарактерним для нього ділянкам шкіри. Віолетта просто сварлива стара, що ймовірно закладено в її характері, і що тільки підкріплює важкість життя самій в такому віці і такому віддаленому селищі, де жителі залюбки здадуть один одного мисливцям на відьом. Грізельда – психічно хвора людина, у якої спостерігаються симптоми хвороби Альцгеймера. Магічне мислення притаманно деяким ментальним хворобам, тому вона розводить і підтримує про себе та інших байки цього роду.
Також овечу голову біля дверей кузні, скоріше за все, залишила також вона. Коваль зазначав, що намальовані кров'ю символи на порозі також бачили у лісі. До речі, про Освіна і його біле полум'я. Той порошок, що він купив у якогось німця, це червоний фосфор. Події гри відбуваються у 1674 році, а фосфор був офіційно винайдений німецьким алхіміком Генінгом Брантом 5 років тому. А тривала взаємодія з фосфором може викликати так звану фосфорну щелепу – хворобу, коли стан щелепи погіршується і вона відпадає. Якщо вам цікаво дізнатися про неї більше, загугліть «Страйк сірничниць». Щодо Юзебі, обвинувачення Грізельди в тому, що той молиться Люциферу, ґрунтувалися на тому, що він молиться головою донизу, як в цілому моляться християни. Ну а чутки, що Лілія носить новонароджених до кам'яного кола, певно пов'язано з її абортом. Припускаю, що свою ненароджену від Гевіна дитину саме там вона і поховала, і з тієї ж причини там Лілія і сидить найбільше часу. Але як же ті сни, що ми бачили кожної ночі? Нам чітко показували богохульство місцевих. Але, повертаючись до моїх слів, фанатик і кат буде бачити і чути те, що він хоче бачити і чути. Гра закінчується тим, що ми мусимо повішати відьму. Я думаю, ніхто не сперечатиметься з тим, що Петлі найбільше заслуговує священник. Його я і обрав. Та кого б ми не звинувачили, катсцена завжди буде одна. Людина, що ми обрали, десь там на фоні живе свої останні миті, а нам платять за роботу. Нам не кажуть в кінці правильно чи неправильно ми визначили відьму, бо це не так вже і важливо. Ми зробили роботу, сідаємо в діліжанс і їдемо з цього богом забутого селища, яке більше ніколи не згадаємо і до якого більше ніколи не повернемось. Зараз буде невеличка післямова, яка, напевно, зіпсує атмосферу від кінцівки, тому на цьому моменті можете поставити відео на паузу, трошки переварити фінал, а я закінчую, виходить. Отож, маю що взагалі розказати конкретно про це відео і щодо каналу загалом. До речі, ще щодо фіналу, я сподіваюся, ви помітили перекладені репліки Фіріна на останніх футажах, тому що я їх сам помітив і придав їм увагу ось буквально на етапі монтажу. І, да. Я запишу післямову одним дублем, тому будуть паузи і, ви зрозуміли, коротше. Бо я заїбався трохи вже за весь цей час це монтувати. Щодо футажу на фоні, я ще його не придумав, тому щоб там не було, не дивуйтесь. Ну що, перше, що я хотів би зазначити, знову ж таки, що це відео в першу чергу є подарунком для пана Малакі Константа на день народження. Сподіваюсь, тобі зайшло. Дякую тобі, власне, за те, що ти робив для мене і робиш для багатьох людей ще. Але разом з тим, цим відео я хотів розказати людям про хорошу, на мою думку, гру. Вот, якщо, може, навіть хтось англійські субтитри захоче під це зробити, щоб, не знаю, там розробник, може, глянув, то я з радістю цю допомогу прийму. Я не думаю, що YouTube якось захоче це відео просувати. Може, матюки йому мої не сподобаються, може якась музика йому не сподобається. З одного боку і хрін з ним, першочергова ціль цього відео знову ж таки це подарунок, але з іншого боку, хочеться, щоб більше людей дізналося про цю гру, тому якщо у вас є знайомі, яким може здатися цей продукт цікавим, то був би радий, якби ви його поширили.
Ну, щодо самого відео, типу, там, типу, проблем було багато. Я це прекрасно розумію. Від логіки тексту в деяких моментах до якихось технічних складових, типу, ну, звук я на це відео взагалі не обробляв. Звук з мікрофону свій маю на увазі, там не чистив його ніяк від шуми, хоча я знаю, по ідеї, як це зробити, хоч і ніколи не робив. Але я це відео робив, типу, у настільки зжатих сроках, і це, по суті, перший мій такий серйозний досвід подібної роботи, то я просто забив хер вже, бо, ну, чесно, нема сил. Вот. Що ще? Ну, з монтажем там проблеми були, типу, саме з логікою підбору футажів. Особливо, я думаю, це під кінець було видно. Ось. Що ще я хотів сказати? Власне, скоріш за все, це перше, якщо не бажати, блядь, ті летсплеї, які я робив, коли був школярем, перше відео на каналі і останнє. Типу, я з самого початку не планував прям займатися Ютубом повноцінно. Бо, як я вже на цьому впевнився, це займає дуже багато часу, дуже багато сил. От основне, що дуже багато сил займає. І я би це все одно сприймав як щось вторинне, тому що ось всі ці сили я би хотів в деяке інше русло своє направити. Ну от і просто не хочу робити, не хочу займатися Ютубом от прям на основі постійній. Типу, і навіть якщо розцінювати це як щось, типу, другорядну якусь діяльність, то навіть так, якщо закрити очі на те, скільки сил воно і енергії забирає, воно б не окупилося. І профіту якогось я прям сумніваюся, що воно дасть. Тому так. Ну і на цьому, напевно, все. Я і так щось цією передмовою затягнув. Сподіваюсь, знову ж таки вам сподобалося, незважаючи на всю ту херню, яка була у відео, що я казав по технічній складові, як мінімум. Дякую за перегляд. І я би сказав одну мемну локальну фразу, вона звучить: ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо вам до нових зустрічей. Хто знає, той знає. Не думаю, що ті, хто знають цю фразу, блядь, будуть дивитися це відео, але це моє відео, що хочу, то роблю. Ну, ще раз таки, всім дякую за перегляд. Arrivederci.